Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Про ситуацію на півдні говоримо з Сергієм Нікітенком. Це є редактор херсонського видання «Мост». Пане Сергію, вітаю. Вітаю. Минулого тижня мали хороші новини з Лиману. Цей тиждень починаємо з хороших новин із півдня. Звільнено Архангельське та Миролюбівку, так, це Херсонська область, і про це заявив Володимир Зеленський. Звичайно, про контрнаступальні дії ми можемо говорити лише обережно і лише судячи, так, з офіційних повідомлень. У мене питання інше. Як, власне, в Херсоні, на Херсонщині сприймають оці успіхи контрнаступальних дій? Ну, на Херсон, давайте спочатку з Херсонщини. Ну, те, що нам розповідають, в тому числі і військові, люди зустрічають їх з, ну, в кожному населеному пункті, куди вони заходять, зустрічають зі сльозами. Просто це дуже така тепла зустріч. Да, на кожних відео, яке там з'являється з населеним пунктом, бачимо, що місцеві мешканці радіють, да, ну, тобто, особливо в невеличких селах, цих, які були окуповані доволі довго. І, в принципі, в самому Херсоні ми можемо судити тільки по спілкуванню з нашими друзями, або там по соцмережах люди теж, ну, скажімо, очікують, да, всі очікування, ну, хоча всі розуміють, що швидкого, скажімо, там броска на Херсон, скоріше за все, не буде, да, всі розуміють, що бойові дії наступальні – це втрати, в тому числі з нашого боку, і, тобто, але те, що, скажімо, просуваються, наші військові просуваються, да, на Херсонщині, яка нібито от сьогоднішнього дня там ледь не, з на думку росіян, не стала частиною Росії, да, ну, це людей дуже піднімає, да, скажімо, їм і настрій, і взагалі, бо ці псевдореферендуми, хоч люди розуміють, що вони не мають ніякої юридичної сили, да, що нікчемні, що вони взагалі ніякі не референдуми, але все одно у людей, знаєте, в душі була така трошки і тривога, да, і тоска, що росіяни там самі вирішили щось до чогось приєднати, і але бачать, що збройні сили, хоч і трошки запізнені, але беруть участь у референдумі. Путіну доведеться вже як мінімум 7 сіл, які він оголосив начебто територію Росії, доведеться, мабуть, вже вичоркувати зі своїх планів. Вони вже звільнені. Чи не комічно на фоні, так, успіхів наших військових зі звільнення населених пунктів на півдні звучить заява Стримоусова сьогоднішня, це колаборант абсолютний, який заявив, що, цитую, все під контролем. Ну, ну, взагалі Стримоусов, це всі його заяви спрямовані не мешканцям Херсонщини, а спрямовані російській аудиторії, яка його більше слухає, і спрямовані до керівництва ФСБ, я там не знаю кого ще. Він, скоріше за все, заспокоює не херсонців, які без нього розуміють, що все під контролем, тільки не у росіян, а більше це гра на публіку цю, російську публіку. Тому я взагалі не звертав на це увагу. Зрозуміло. Де сальдо? Ще один колаборант, так, гауляйтер, якого довго не було видно. І от коли почались ці псевдореферендуми, він з'явився. Чи він зараз в Херсоні, на Херсонщині, чи він далі сидить в Москві? Ну, вони були всі в Москві, да, і Стримоусов в тому числі, але Стримоусов сьогодні приїхав, так, да, так, в Херсон. Ну, у нас якісь, да, є там думки з цього приводу. Можливо, сальдо залишився поздоровити Путіна з днем народження, да, 7 жовтня, в п'ятницю, диктатору виповнюється 70 років, можливо, сальдо залишився для цього в Москві, я не знаю. Але, ну, хоча таку публіку, я думаю, не запрошують на такі, в принципі, заходи. Він вже все, що мав зробити, він зробив, і
мабуть, його відправлять в Херсон далі. Де вони знаходяться, важко сказати, після того, як зруйнували будівлю апеляційного суду, там, де знаходилася окупаційна адміністрація, вони десь затихли і пропали. Тобто, ну, зрозуміло, що сидять в якихось підвалах, скоріш за все, куди ракети не достають. Де вони, ми не знаємо. Чи на фоні ось цих псевдореферендумів зросли, можливо, тимчасово, а може не тимчасово, партизанські настрої в місті? Ну, я б казав зараз не про партизанські, а більше про ракетні удари. Да? В той день, коли проводився проходив цей псевдореферендум, ракетним ударом було вбито колаборанта Олексія Журавка, екс-нардепа від партії регіонів. В одному з готелів він і ще одна людина з російської делегації загинули. А в день, коли Путін так пафосно підписував в Москві якісь бумажки з цими гауляйтерами, Сада, в тому числі, в Херсоні вбили ракетним пострілом заступника Сальда, ФСБшника Катеринічева. Тобто, ну, ви розумієте, наскільки вони все контролюють, що у них ФСБшники вже вбивають прямо в серед місті Херсона просто, ну, ракетами за 60 кілометрів. Ну, це і про контроль ситуації, в тому числі, мова. Після оголошення часткової мобілізації, чи почали місцеве населення затягувати насильно до російської армії? Був документ розпорядження, чи указ, я не знаю, як його назвати, Сальдо, про те, що почалась мобілізаційна робота, а там не вказано, що там про мобілізацію, але керівникам підприємств там було предписання скласти списки потенційних зобов'язаних. Тобто робота почалась, я думаю, що вони її будуть закінчувати. І в першу чергу тих, хто отримав російські паспорти, будуть мобілізовувати. Читаючи зараз пабліки, так, російських військових, у них паніка. Чи так воно є? Чи у вас є, можливо, відгуки, який моральний стан, так, російських військових на півдні? Ну, я бачив ці, я навіть не військових, а навколо військових оцих експертів якихось російських бачив, да, і цих там блогерів, да, інфлюенсерів, у них дійсно вчора і сьогодні зранку була паніка. Ви там писали ледь не про прорив до Береслава. Ну, ті, хто розуміє, це далеко від звільнених сел. В самому Херсоні, ну, не чутно прям про якусь істерику, але помітно побільшало військових. Це дійсно так. Військових, силовиків, ФСБшників, поліцейських, російських значно побільшало. При тому, що переправи працюють з перебоями, але вони завозять і далі живу силу, техніку, мабуть, якось перевозять, бо по ночах херсонці кажуть, що чують рух, ну, великих колон техніки в бік Білозерки, це неподалік від Чорнобаївки фактично, і це напрямок на Миколаїв через Волоцандрівку, через Лиман. Власне, я хотів запитати також про переправи, чи Антоновський міст підлатали і через нього продовжується оця логістика мандрувати? Його не підлатали, його так і намагаються використовувати в тому вигляді, в якому залишився. Легкові автомобілі, нам кажуть, інколи по ньому проїжджають на свій страх і ризик. Вчора була фотографія опубліковано вантажівки, яка провалилася передому в воронку цю, в дірку. Коли воно зроблено, не зрозуміло, але видно, що спроби якісь переправлятися є, але військова техніка, важка техніка, вантажна по мосту двигатися не може, вони на це використовують військовий паром. Їх декілька є в росіян, є переправа понтонна. Але вона знаходиться в такому місці, що ми не можемо точно сказати, чи діє вона, що там відбувається. Але, ну, в принципі, вони намагаються таким чином щось перекидувати. І їх там обстрілюють періодично, про результати ми теж не знаємо. Як живе зараз сам Херсон? Чи є ліки, чи є їжа?
Ну, є проблема, звісно, в Херсоні, бо Херсон знаходиться, як ви знаєте, на правому березі, і він відрізаний фактично від лінії постачання з лівобережжя, тобто з території тимчасово окупованого Криму. З території підконтрольної України росіяни не пропускають грузи жодного разу, починаючи з березня, коли була спроба завести гуманітарний вантаж, і це не дали. В принципі, ніяких поставок немає. В самому Херсоні відчувається брак певних, скажімо, продуктів. Я не кажу там про голод, а цього, скоріше все, не буде, бо продукти є. Але відчуваються проблеми з овочами, які традиційно доставлялися з лівого берега. З молочною продукцією, з паливом дуже серйозні проблеми, ціни підскочили. Особливо в гривні, коли росіяни знизили курс гривні з 1 рубля 50 копійок до 1 рубля 25 копійок, і ще й підвищили ціни, тому що є спрос і немає поставок, то паливо вже коштує як в Україні, а то й трошки дорожче. Хоча до цього це було набагато дешевше, там по 30 гривень було паливо. Зараз вже до 50 гривень майже доходить, дуже багато заправок стоять зачинені. Ну, зрозуміло, що з цим величезна проблема. З ліками теж. Велику частину ліків в лікарні завозили українські волонтери, це не секрет. Особливо якихось, ну, такі специфічні позиції, яких навіть і у деяких ліків нема замінників російських. Зараз росіяни заборонили завозити продукти харчування і медицину в область, і в лікарнях поступово відчувається брак цих ліків. Я не знаю, наскільки він там критичний вже зараз, але я чув від волонтерів, що проблема є. Чи окупована частина Херсонщини має зв'язок, так, мобільний, інтернет з Україною неокупованою? Починаючи з кінця травня, мобільний зв'язок український в Херсонщині відключили росіяни. На тій частині, яку вже звільнили, це там Нововоронцовка, Високопілля, тобто північ області, зараз йдуть відновлювальні роботи, наскільки я знаю. Два тижні тому ми там були і бачили нові вишки, вони вже лежать, їх доставили, їх мають зараз встановлювати, бо багато було знищено. Там зв'язку взагалі ніякого немає, ні російського, ні українського. Люди там вилазять ледь не на дерева, щоб піймати зв'язок і поговорити з місцевим, ну, з своїми рідними. В самому Херсоні, на самій Херсонщині, окупованій частині, інтернет з травня йде через тимчасово окупований Крим, через компанію Міранда, це дочка Ростелекома. І зрозуміло, що це небезпечно для людей. Люди використовують VPN, намагаються менше бути активними в мережі, бо росіяни контролюють сигнал і, ну, можуть мати доступ, скажімо, до інформації людей. Мобільний зв'язок також є російський. Це не справжній зв'язок, це віртуальний оператор. Він зав'язаний якраз на цій компанії Міранда. Діє на викрадених вишках українських мобільних операторів. Він дуже неякісний, не дешевий, скажімо, ну, але люди змушені користуватися хоча б для зв'язку між собою. А чи є робота, чи тотальне безробіття зараз панує? У нас сьогодні має вийти матеріал якраз про роботу. Ну, я так його вже бачив, да, і скажу, що проблема величезна. Величезна робота, проблема, люди шукають роботу так в пабліках десь, в якихось групах читаєш, люди постійно шукають роботу, бо якщо пенсіонерам росіяни видають по 10 тисяч рублів, а це там десь 8 тисяч гривень, в принципі, при тих цінах херсонських, це достатньо для того, щоб прожити місяць, та погано, але прожити. То іншим, у інших людей величезна проблема, особливо тих, хто не хоче співпрацювати з росіянами, да, їм дуже важко. Роботи, ну, ніякої нема. Після того, як росіяни захопили Херсонщину, вони позабирали частину підприємств, сільхозпідприємств, позакривалися заводи, да, ті, що ще працювали. Вони їх зараз збираються, як вони називають, націоналізувати, вкрасти у своїх власників. Да.
Ну, і вони запустили певні, да, там, підприємства, той же Херсонський морський порт. А ви розумієте, що таке морський порт, в який не заходить жодне судно, да, за що там люди, можливо, якусь мінімальну зарплату отримують, там, і, в принципі, це і все. Тобто проблема, ну, проблема є, і вона досить серйозна. Сергію, умовно кажучи, я виїхав з окупованої Херсонщини на вільні землі, так, і хочу перекинути якісь кошти рідним, які залишилися, хай буде в Херсоні. Я це можу зробити? Як? Так, кошти, в принципі, перекинути ви можете, але у людей буде величезна проблема з тим, щоб їх витратити. Від сьогодні в останніх чи торгівельних мережах поприбирали вже українські термінали платіжні, встановлюють російські, хоча російських карт немає фактично, ну, тобто тільки готівкові розрахунки. Гривню приймають, але у людей її все менше, тому що важко її обналічити. Да? Ще на початку, там, травень, з травня по, навіть з квітня по серпень були розповсюджені оці міняли, які під відсоток, під 7%, 5% обмінювали гроші з карток на налічку. Зараз їх всіх їм заборонили цю діяльність, їх немає. Всі страхи, ризик інколи там по знайомих, що люди обналічують, да, там трошки, але ну, це величезна проблема. Окупанти вже заявили, що з 1 січня гривні буде заборонена в на Херсонщині, тобто хочуть перевести повністю на російський рубль. Ну, не знаю, наскільки це їм вдасться, да, але це буде серйозним ударом по тих, хто ще на Херсонщині, хто якось намагається виживати, скажімо. Я пригадую, доводилось спілкуватися з людиною, яка виїхала з Херсону, так, і вона розповідала, що на кожному куті поставили росіяни алкомати. Це такі, як водомати, де люди набирають воду, то в Херсоні так споюють населення. Чи практика така існує далі? Да, всі, хто виїжджає з Херсона, або коли там нам присилають якесь фото, рідкі відео, да, то обов'язково десь в публічному місці мають стояти люди, які торгують алкоголем. Це не в прямому смислі алкомати, да? Це оці побутові ємності для води з помпи. Да? З цих так, помп так. Прямо накачують брілку. Зрозуміло, що це все контрафактна продукція, тобто підробна, це просто спирт з водою. Їх продають на кожному куті. Ну і фактично от зараз символ Херсона – це, мабуть, алкоголь, бо його продають на кожному кроці, пиво, скажімо, горілка, ну просто тече рікою. Про це кажуть всі. От всі звертають увагу, що навіть в 90-х такого не було. Зараз от алкоголь – основна валюта і взагалі основна відрада, мабуть, у людей. Це, я перепрошую, це така стратегія чи це тактика споїти місцеве населення? Я думаю, що це більше спосіб заробити грошей, що це бізнес, який контролюють хтось з ФСБшників, ну, або поліцейських, там, і це просто спосіб заробляти гроші. Я не думаю, що прям є тактика споїти, там, як свого часу споїли ненців, да, там, чи чукчів у Росії. Хоча, в принципі, можливо, да, для того, щоб зламати опір, дегуманізувати, можливо, населення. Його можуть перетворити на, от, на те, що там вчинили з індіанцями, да, там, свого часу американці або росіяни з народами, народами півночі. На сам кінець, чи є зараз змога з окупованих частин так, України виїхати на вільну на вільні так землі України? Так, є змога. Всі ті ж два шляхи є: на Васильівку, це на Запоріжжя, на територію підконтрольної України, і через Крим. На Васильівку під час референдуму, перед референдумом і, ну, і до закінчення цього псевдореферендуму десь тиждень нікого не пропускали.
і нікого не запускали в Херсонщину. Зараз почали вже пропускати, в принципі, всіх. Один час чоловіків призовного віку не випускали, зараз вже випускають. Але все одно це дуже складно. Складно, що залишаються такі, які були, в принципі. Тому казати, що можна легко виїхати, ні, нелегко, але люди виїжджають і виїхати поки що можна. Більше стало людей, яких на кримському цьому адмінкордоні не пропускають. Буває затримання, мого знайомого затримали ще в серпні, досі його доля невідома. Ще одного знайомого не пропустили, просто сказали, вали звідси, він потім виїжджав через тиждень через Васильівку. Ну, тобто проблеми є, величезні проблеми є, але люди виїжджають. Проблеми – це є довгі черги? Це черги, да, це не розбіріха, скажімо, документальна, в тому числі трошки є, скажімо, проблеми з українськими силовиками, які там вимагають які заповнювати папери, паперові анкети і так далі. Тобто все зроблено не для людей, а для того, щоб ще їм погіршити ситуацію. Ну, в принципі, але люди все одно виїжджають, я ж кажу, багато людей виїжджає і продовжують виїжджати. А скільки людей залишилось на Херсонщині окупованій, якщо так брати в відсотковому значенні, до і після? Цифру сказати загально дуже складно. По-перше, з багатьма регіонами, да, навіть немає нормального телефонного зв'язку. З тою ж Новотроїцьким районом колишнім, Новотроїцькою громадою зараз, з ними взагалі нормального зв'язку немає. І там, ну, дуже складно щось зрозуміти. Да. З тими мерами, з ким я спілкувався, з різних громад, ну, наприклад, з Катовську, да, в курортному містечку, яке влітку було просто переповнено людьми. Мер Скадовська мені сказав ще в серпні про те, що в місті залишилося не більше 25% населення. Виконуючи обов'язки мера голої пристані, це 40 кілометрів до Херсону, таке теж зелене, красиве містечко, вона мені заявила, що десь 15% населення залишилося саме в місті. В селах, каже, більше людей залишається, бо там є хоч якась робота, якісь городи, щось є, з міст люди тікають. Бо не було туристичного сезону, це значить, що буде голодна зима. Ну і, в принципі, в Херсоні в самому значно, ну, менше людей, ніж візуально люди кажуть. Да? Але люди є. Десь ще в травні казали про те, що 40% залишилось. Зараз, ну, це вже менше, можливо, 30% залишилось від довоєнного населення. Ну, люди збираються виключно в районі ринків. Це зараз центр життя взагалі в будь-якому населеному пункті. Далі ринків життя взагалі нема. Міста порожні, Херсон просто порожній. Після другої години дня в Херсоні можна йти і не побачити жодної людини. Взагалі, от по центру міста жодної людини. Ну, такі реалії, скажімо. Пане Сергію, дякую за розмову. Впевнений, що вже якнайшвидше з найменшими жертвами Південь знову буде деокупований. Дякую. Про те, як живе Південь та контрнаступ, говорили з Сергієм Нікитенком, редактором херсонського видання «Мост». Дивіться «Львів Медіа», підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.